Це ПС, звичайні 5.45. Ага, 5.45. Я їх кидаю тут. Добре. Щоб бронебойки не тебе використовувати. Я зараз ГП-шку віддам. Віддаси Равику. Равику куди віднести? Як він прийде, просто йому даси. А, добре. Ви жили собі в монастирі, а потім далі? А потім взяв, забрав сумку і поїхав сюди. Олександр у київському госпіталі, він лежав, я з ним спілкувався, так у нього йому відірвало десь під дебальцем руку і ногу. Так ми з ним так спілкувалися по інтернету, він дуже багато чого мені розказав. І, чесно кажучи, я цим бажанням загорівся, можна сказати. Ну і, чесно кажучи, трохи... Яким цим? Ну, таким, як би пояснити, ну, таким... войовничим духом чи щось таке. Воно, звичайно, добре бути в монастирі, там, в теплому ліжку і так далі, але самому хотів спробувати сім от саме такого життя, яке веду тут, то я думаю, що воно більш таке подвижницьке, ніж от там в той даний час. А яке це життя? Повоювати? Ну, не те, що повоювати, іменно в таких умовах, коли все чогось бракує. Тут бракує там, немає теплої води, постійно немає там, постійно мерзнеш там на посту, чергуєш і так далі. Ми попадали під вже два рази такі під обстріли, які велися по нас, по цьому дачному будинку, по блокпосту, що тут недалеко. От потрібно захищати свою державу, от церква це підтримує, що свою державу потрібно захищати. Захищати навіть зброї. Уперли сюди. Трошки ноги знімали. І трошки корпус. Ось так, бач? Спереду знімали. Чого? Так він не є. Ні, ну, я це врахую. Тобто, добре, забираємо і поїхали. Двох козаків. А де Олексій? Я думаю, що нам. Тебе кидай, бо ти добре час сильно не прижимаєш. Щоб тебе не відстрілював, відкидував назад, ти сильніше до плеча притиснув. От, і... Б'є по ухах? Трохи. Ти вже закінчився? Масляга закінчився. Ну що, ти робочий? Ще одна робочість.